Нові шляхи збуту, нова продукція та новітні підходи для її рекламування. Сучасне суспільство хоче бачити якісний та впізнаваний товар. Вже 12 років поспіль у Хмельницькому збираються маркетологи, юристи, економісти та фахівці провідних вишів країни. Мета такого заходу – обговорити тенденції маркетингу та співпрацю з виробниками продукції. В процесі роботи конференції ми розробимо концепцію використання інноваційних маркетингових технологій в економіці України, які будуть направлені у Хмельницьку обласну державну адміністрацію, Міністерство освіти і науки України. І це дозволить нам всім учасникам конференції уже на своїх робочих місцях, можна сказати так, вищих навчальних закладах використовувати інноваційні маркетингові технології. Сьогодні не всі виробники зацікавлені у правильній рекламі свого товару, тож такі заходи мають ще й практичну складову, бо сучасні технології дозволяють стимулювати створення конкурентноздатної продукції. При Міністерстві економічного розвитку і торгівлі працює експорт-промоушн-офіс, який займається саме просуванням нашої продукції, наших товаровиробників на зовнішні ринки. А це включає в себе і маркетингові технології, нові застосування, да? Це вплив, це популяризація наших брендів. До речі, розробка брендів – це також є одним із ключових моментів, в якому ми працюємо з нашими рекламними компаніями. Недобросовісні маркетологи та виробники часто свідомо вводять споживачів в оману. Юристи намагаються боротися з такими явищами, хоча сучасний ринок перенасичений порушеннями. Наша компанія спеціалізується на боротьбі з контрафактною продукцією. На жаль, в Хмельницькій області, так і в інших областях України цієї продукції є достатньо, і ми прекрасно розуміємо, що це шкода не тільки споживачу, вам і мені, це шкода державі, це шкода є економіці, це шкода навколишньому природному середовищі, скажімо, ті самі підроблені агрохімікати. І тому дуже приємно, що академічні кола запрошують на свої міжнародні конференції, практики. Окремим порушенням прав людини є сексизм у рекламі. Борди та відеоролики з оголеними тілами заполонили вітчизняні телеекрани. Пропагуючи сексуальну дискримінацію не лише жінок, а й чоловіків, рекламодавці захоплюють увагу потенційних споживачів продукції. Боротися з такими явищами в Україні почали у 2011 році з появою стандартів недискримінаційної реклами. Відтоді на випадки звернень громадян з'явилися дієві механізми реагування. Цьогоріч було зроблено більше десятка експертних висновків для рекламодавців. Більше 50 скарг в цьому році, і ми написали 15 експертних заключень. Вже традиційно у Хмельницькому провели тренінг для маркетологів задля визначення критеріїв дискримінаційної реклами. Ту роботу ми вже проводимо впродовж 5 років безпосередньо тут, у Хмельницькому національному університеті. Цьому присвячуються роботи наших студентів на конкурсах соціальної реклами. Ми їх навчаємо, як відрізняти сексистську рекламу від несексистської реклами, яка не принижує гідність будь-якої статі. Ну, от не тільки жіночі, але є такі реклами, які принижують і гідність чоловічої статі. Більше 40 учасників за круглим столом обговорили способи попередження проявів дискримінаційної реклами, адже часто боротьба з недобросовісними маркетологами лише на користь останнім. Одне завдань цього семінару – об'єднати зусилля між державними органами влади і громадськістю, зробити таким чином, щоб ми не робили рекламу оцим маркам, які сьогодні просувають сексизм або його використовують. Невідвертий сексизм у рекламі у сучасному суспільстві бурхливо реагує молодь, тому що кожен ролик чи плакат несе і соціальну складову. Реклама позитивно діє на результати сприйняття людьми того чи іншого продукту. І інколи вона формує не позитивні емоції, а такі речі, які потім не можна пояснити ні дітям, ні студентам. Хмельницький став сьомим містом в країні, де відбувся подібний захід. Адже обмін досвідом місцевої влади та експертів покращує ефективність боротьби з дискримінаційною рекламою. Ці семінари піднімають хвилю реагування не просто людей, які працюють в цій сфері, студентів-маркетологів або тих звичайних людей, які просто йдуть по вулиці, бачать, що їм не подобається той бікборд або якийсь вислів на плакаті. Кожен, хто побачив дискримінаційну рекламу, може подати на виробника продукції скаргу. Для цього варто звернутися до Міністерства соціальної політики електронним чи звичайним листом. Тетяна Москальчук, Сергій Рябчинський. Підсумки тижня. Телеканал «Ексклюзив».